Так, вот у нас точка. Вот мы ее выносим. Вот резница. Вот вынесли точку. Вот показываем. Так, где там у нас кругозор. Вот. Попробуємо зайти, давайте в цей, чи не зазбить в ліс. Все, наступну точку ми будуть, певно, що в куту, да, чи що? Чи в поле пішли? Кут поля, да? Я, дайте попробуємо, мені цікаво, до якого моменту вона буде показувати цей. До якого моменту вона буде, ну, тобто, хороший зв'язок буде мати. Чи пропаде, чи мені просто заради цікавості. Чи в деревах буде хорошо ловити, чи не буде. Зараз от кругозор. Ну, в принципі, так при таких поганеньких деревах, то все хорошо. От фіксоване рішення не пропадає. Таких попробуємо ще зайти кудись далі. Ну. Вот такие дерева. Фикс я. Вот мы сделали коннект теж в іншій програмі. Project. Темнету, тут у мене дві системи координат фактично. Окей. Девайс. Сервій. Point stackout. У нас вже фікс, видно, що є. Ні. І це у нас точка буде друга. Друга точка. 9.2. От вибрали. І нам до тої точки треба 14 метрів на північ. 14 і на схід 5. От ідемо, навіть там після по сонцю, можна компас повісити собі на вєху там з тримачем. От ідемо сюди і потім на схід 5 метрів нам треба. Це безкоштовна програма. Єдине, що при зйомці точок треба, є обмеження, при винесі поки що немає. Є старі версії, де без обмежень і те. Ну, старих версій, ну, в нових версіях там особливо нічого не додавалося, стається підтримка AutoCAD. Це 40 і 30. Це відео записую просто зараз. Точка, давайте там точно, що вона запищала. Там може звук треба добавити.